Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Поезії у мистецькому провулку виступити можуть усі бажаючі. Тож, як долучитися до богемної спільноти? Зараз запитаємо у людей, які вже є у нашій студії. Це Олександр Шакіров. Митець, незалежний митець, амбасадор авангардної поезії і Олександр Єсєнін, поет, активний учасник поезії у мистецькому провулку. Отож, ми дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Знаємо, що ви зробили таку спільноту, можна сказати, в нашому Дніпрі, і постійно долучаєте людей з якимись особливими цікавими заходами, їх приваблюєте, так, до того дійства. Я хотіла запитати у вас, пане Олександре, от яка була мета? Що ви хотіли цим взагалі досягти? Ну, чи була якась мета насправді? Ну, насправді долучити Україну і місто Дніпро до міжнародного літературного процесу поетичного, бо поезії кожну останню неділю місяця – це загально світовий тренд. І почалось це в великих містах, таких як Нью-Йорк, Лондон, Париж. І чому в нас досі таких ініціатив не було, мені невідомо. А якщо щось не виходить, то ну, а хто як не ми? Ну так. А пане Олександре, ви зараз долучилися чи постійно? От я знаю, що ви постійний, активний відвідувач таких заходів, не просто відвідувач, ви учасник. Резидент. Активний. Так, ви постійно щось читаєте свої поезії, так, дивитесь, що можна поправити в когось. От як взагалі відбувається от така взаємодія з іншими поетами? Насправді, що найцікавіше, там можна побачити багато нових облич. Деякі підписуються на мене, я на когось підписуюсь, там хтось пропонує навіть там співпрацю якусь. Останнього разу познайомився з поетом, який запропонував робити дизайн для моєї збірки, наприклад. Угу. Поет-художник, так? Виходить, ну, що він дизайнер, скоріше. Угу. Що люди взагалі різні можуть бути, митців багато. Звісно. А чи можна сказати, що от зараз така є потреба, такий попит в поезії, тому що ми якийсь час була якась прогалина, а зараз стільки всього є? Поет-художник – то канон української літератури. Беремо наш стовп нашого батька. Це Тараса Григоровича Шевченка, він був ще неймовірно талановитим художником. І, як то кажуть, не розпорошуйся по всім, це абсолютна маячня. Займайтесь повністю всім творчістю. Синтез мистецтв – це якраз майбутнє. Це от футуризм, котрий наступив, постфутуризм. Єдине, от, повертаємось до нашого мистецького провулку, поезії у мистецькому провулку. Як ви знаєте, мистецький провулок, його відкрили під час повномасштабної війни на День міста. Це провулок, котрий поєднує площу Троїцьку, це, ну, в нього практичний сенс є, площу Троїцьку та площу Героїв Майдану. Там намалювали мурали наші художники. І мета мистецького провулку – знайомити містян та гостей міста з видатними митцями міста Дніпро та області. І зі всіма митцями, хто був дотичний до мистецького процесу в нашому місті. І так вийшло, що в мене був цей проект. Я давно хотів робити загальносвітовий тренд саме в нашому місті, бо коли я починав більше 10 років тому, в нас були і поезії, виходять на площу в центрі міста біля пасажу, і були багато літературних салонів. І от, повертаючись до вашого питання, Юлія, якраз я ж магістр фінансів, захистив диплом англійською мовою, пішов працювати по спеціальності. І багато було у той час такої дуже дивної конкуренції між творчими людьми, хоча я постійно маніфестував горизонтальні зв'язки і підтримку. Підтримка – це найголовніше. А там було таке, що тебе викреслювали зі списку виступаючих, розповідали. Я не знаю. Це, мені здається, це було русняве ЕПСО, що йде. Ну, якраз у нас вже більш був такий російськомовний процес. Всі були налаштовані і дивились туди, щоб зробити гастрольний тур по Європі, більш
по Європі, це я про себе кажу, туди, ну, коротше. Ну, ми зрозуміли, так. Там доволі токсична атмосфера існувала вже тоді. І я просто подивився, у 2012 році мене запрошували виступати, і я сказав, що я не поїду, поки в них режим Путіна. Я туди не приїду в Росію. Ну, насправді в мене грошей не було. Але їхати кудись. Ну, так як я заявив, що я футурист, казати, применшувати значення, то я такий бравадою і, ну, як в дивився у майбутнє. Єдине, от мою помилку, я розумію, чому я в 11-му році, коли вийшов на літературну сцену, в мене, я завжди писав українською мовою, були частини, ну, білінг постійно, як і ми всі тут в місті Дніпро. І в мене була якраз от, ну, такий вектор розвитку в українську мову. І, ну, от зараз, коли я повністю у 20-му році перейшов на українську мову, я зрозумів, чому так. Багато для мене стало просто, ну, відкрились, скажімо так, очі на багато речей. І я тоді зрозумів, що я завжди прагнув до авангардності, що насправді можна було б самим авангардним, просто коли ти почав писати українською мовою, це, ну, типу, звершення, ну, у нашому місті. А потім виявилося, що в нас дуже багато талановитих, що ми давно в міжнародному контексті, і якось все так в нас зникло, всі ці літературні, поетичні активності, і, ну, я зараз... Якщо, зараз дуже багато, я хочу сказати. Воно завжди було. Головне, що це завжди було, але не було місць, де виступають, бо коли ми починали, у 11-му році, там взагалі з вас брали гроші, щоб виступити. Ну, типу, ти поет молодий, якщо хочеш виступити, плати за вход, і тоді зможеш виступити. Ми досягнули того, привіт світі, лампі, в Махно, то ви не слушаєте такий проєкт. Досягнули того, що поети перестали, виступаючи, перестали платити. От зараз з'явилась можливість, і якраз от в нас Різдвяний спешал 25-го, так як вийшло, що в у грудні остання неділя місяця – це 25 грудня, 25 грудня – це Різдво, і тому ми знайшли можливість, і кожному виступаючому виплатили, ну, невеличкий гонорар, 100-200 гривень. Вже такий розвиток, бачите, мистецтво вже пішов на інший бік. То раніше треба було платити виступаючому, так, а тепер виступаючим платять. Ну, це добре. Пане Олександре, от ви завжди україномовний були поет, чи ні? Ні. Чи коли ви перейшли на українську мову? Ну, насправді, я розвиваюсь у векторі декількох мов, тобто, звісно, є основна, ну, на жаль, так склалася основна російська мова. Інколи мені хочеться висловити думку англійською, це буде суто англійський вірш, який не перекладений, а саме написаний англійською спочатку. І є український, ну, наприклад, там якийсь образ, який от він такий смачний саме українською, і починаєш його розвивати, і думаєш, що це... Ось воно. Ну так, я давайте покажу зараз ось ці брошури, плакати, які є. Це якраз з останніх місяців, так? Так, можна так сказати. Так. Кожного місяця, кожна остання неділя місяця, це з першого сезону і аж до якого? Ні, це перший, зараз йде в нас перший сезон, потримайся ж. Зараз в нас йде перший сезон і... Концепція якраз вона перетинається з концепцією мистецького провулку, і, ну, я пілотні випуски цього проєкту намагався зробити влітку 21-го року, але там і карантинні обмеження, і я ще тоді працював постійно, а і для афіш перший сезон, це перший сезон «Дніпровські поети-класики». Кожен для кожного місяця свій тематичний поет. Ми здаємо, наприклад, розпочинали ось з Яворницького. Для багатьох було відкриття, ще Яворницький поет. У нас був видавець, котрий видав якраз нову збірку
ну, угу. як нову, збірку поезії Яворницького. І одну зі своєї колекції він цю збірку продав на аукціоні, всі гроші задонатили на ЗСУ. Угу. Бачите, як ось це те, що, можливо, було невідомо так, для більшості людей. І... Тобто це ви відкриваєте, по-перше, ви відкриваєте нових людей, нових поетів, нові обличчя. Так, і кожного разу ви щось стараєтесь показати те, що незвідано, що невідомо. Угу. Да, і фон для кожної афіші – це береться наших дніпровських художників. Дуже стильно. Для... Особливі такі афіші. Мені одразу вони дуже сподобалися. І сама ідея, оцей гучномовець і все, як тут розписано, показано, основні аспекти завжди є. І треба просто придивитися, і тут є що розглядати, насправді, на цій афіші. Ну, це дуже добре. Я планую потім робити великий артбук. Зі всім цим, ну це плани мистецькі. Угу. Коли вже видам, прийду, розповім. З задоволенням, послухаємо. А я, знаєте, ще хотіла вам запропонувати продекламувати свої роботи. Ну, я з кого почнемо? З вас, пане Олександре, чи з Олександра Єсєнєва? От, ми потім станемо довкола тебе і можеш загадати бажання. Я скажу так, що ще для мене це практичний сенс поезії у мистецькому провулку. Я намагаюсь на кожній поезії у мистецькому провулку, я намагаюсь написати новий вірш і прочитати те, що ніхто до цього не чув. А для мене це можливість його відпрацювати, подивитись, як реагує публіка на нові поезії. І не виключення, багато нових. І зараз я прочитаю маленький новий вірш. Він ще, я його набрав на самонабірному штампі. І це вірш-штамп. «Терновий вінець холоду, хижа посмішка Хаймарса. Мені завжди буде мало. Я хочу повного знищення Російської Федерації». Ось так, браво. Все так коротко. Ну, Олександр же футурист, справді. Це постфутурист. Так. Все дуже лаконічно, чітко, зрозуміло. І можна набрати на штампі і маніфестувати його штампом, бо без мокрої печатки, якщо документ не дійсний. Тому чекаємо в наступному році повного знищення Російської Федерації. Ти як нотаріус будеш працювати зі цим штампом. Да, поет, нотаріус поетрі. Олександре, давайте послухаємо ваші роботи. Є такий вірш, який от з подачі Олександра я відправив на конкурс перекладів на англійську мову. Так? І я хочу його задекламувати. Це такий уявний діалог перед воєнними почуття. Чорний собака слухає тишу лютневої ночі. Невже чує тривожний гул наближення війни? На горизонті жевріє жовта заграва теплиць. Собаку звуть Анубіс. Браво, браво. Ну, теж коротенькі, так? А от скажіть, будь ласка, а є ліричні? Є от щось таке надихаюче, що, ну, справді, це актуальні. От, я так скажу. Надихаючі. Я скажу так, що просто єдине, от що унікальне в наших поезіях на мистецькому провулку, що це динаміка. Це так, як ми відпрацьовували, коли був карантин. Ми в моєму телеграм-каналі робили прямі трансляції, поетичні вечори. Всі долучались, і там ми знайшли таку, щоб зберігати динаміку, ми читали по 2-3 вірші по черзі. Потім це дійшло до 2 віршів. А потім я зрозумів, що так можна взагалі без реєстрації, без цензури брати людей. І тому о 17:30 збираються поети, ми реєструємось і виступаємо. І робимо 2-3 кола, от, поки в нас рекорд це 7, мабуть, 8 кіл. Було от якраз в листопаді, причому вимкнули електрику, немає світла, ми стоїмо з ліхтариками, підсвічуємо один одного. Мінус. На вулиці мінус. Холодно.
І уявляєте, 8 кіл, бо по 2 вірша, і динаміка зберігається, тому що деякі вірші можуть бути слабенькі. Деякі, от, громадянська лірика. Але з розумінням, так, взагалі, з розумінням один до одного поети ставляться? Як всі, от взагалі? Всі класні, цікаві, і кожного разу мене самого це дуже сильно надихає. Прям я... Без ентузіазму, ну, на початку, що, ну, треба робити, я вже взявся, я хочу, а зараз я прям чекаю кожного наступного. Тобто, виходить, у людей є таке, ну, страшне бажання висловитися, правильно? Римовано. Ну, іноді не римовано, а вірлібрами, але, ну, це поезія, це надпотужне медіа, без котрого не було би багато чого, і те, що зараз його обділяють увагою у сучасному світі, це велика і наша втрата, але це от на нашому просторі. І ми це змінюємо, ми показуємо, що це класно, весело, цікаво, тому закликаю всіх поетів, всіх, хто пише, працювати не тільки зі словом, там, можливо, накладати на музику мелодекламація, це називається, а ще й працювати з різними медіа, долучатись, робити колаборації, якісь неочікувані, ну, і, звісно, висловлювати свої почуття, тому такий ліричний вірш. У бусковій млі відносність. Хімічні зв'язки вібрують, провидіння зашарілось, амбівалентно розчиняюсь на атоми, проникаючи вглуб вогкої та рум'яної творчої нескінченності. Плекає рухомість. Клас. Пане Олександре, ну, у вас, знаєте, що не вірш, то завжди викликає емоцію. Я думаю, так. Байдужих точно не буде. Дякую, точно. Дякую. Ну, наостанок тоді від вас вже, пане Олександре, якщо є, так? Ліричний. Давайте ліричний. Ну, він майже ліричний, майже такий, добре, так. Скажімо, я на нього якось подивився, подумав, що він якийсь такий, виглядає дуже програмно, як для шкільної програми. Жартую. Весна виснажлива, веселий, висить під стелею мій геній, а літо лагідь лє спекотно, в розпечені червневі соти, із них сочиться мед барвистий, неначе сонячне намисто, у тому медові без руху загруз і я, як сонна муха. Клас, браво. Дуже приємно було сьогодні послухати ваші вірші. Ну, і справді, ну, і кожна остання неділя місяця, 17:30, приходьте, мистецький провулок. Хочу, щоб це було навіть, коли Олександр Шакіров поїде кудись. Та не їдьте, як в Європу, в Америку, на резиденцію, кудись, щоб і без мене, щоб це стало традицією нашого міста збиратись і читати свої поезії. Тим паче, це, ну, реально прикольно, коли по 2 віршики, 3-4 поети, неймовірна динаміка, драйв, клас. Просто ви навіть можете спробувати так на новорічній вечірці. Просто почитати. І тим паче в нас можна читати не тільки свої вірші. Можна читати вірші класиків. Поезія це завжди актуально, це завжди класно. І, ну, просто пробуйте, читайте поезії. Це, ну, на всі випадки життя. Тому так, я не тільки євангеліст сучасного мистецтва та євроматеентузіаста, ще й, ну, от, амбасадор, да, авангардної поезії. Тому... І формули Шакірова. Ну, справді, такі митці сьогодні слова зібралися в нашій студії. Я вам дуже дякую, що ви це робите в нашому місті, що збираєте людей, що долучаєте до... Справді, це класне мистецтво. Це коли людина може висловитися і без цензури, чи без будь-чого, вона може просто прийти і сказати те, що її турбує. І справді, це... І отримати і подумати, і підтримку, звичайно ж, так. Тому я там всіх закликаю приходити, всіх бажаючих, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.